У Запоріжжі стартувала «Січеславна-2017». Щороку театри Придніпров'я представляють на фестивалі найкращі прем'єри сезону. Все, аби позмагатися за звання найдостойніших. Оцінювали театралів журі зі Львова та Києва. Чим дивували наші актори та акторки, дізнавалась Євгенія Вертій. Від давньої Греції до сучасності. Запорізький муніципальний театр танцю представляє свою авторську інтерпретацію «Лабіринт Мінотавра». Спеціально для вистави театрали підготували оригінальні костюми та сучасні постановки танців. Для театру танцю це вже третій рік поспіль участь у фестивалі. Діляться прем'єра хореографічної вистави «Мінотавр» відбулася ще у 2015 році, але вона і досі популярна. Головна ідея – показати, що у кожному живе міфічна істота. Тож бій на сцені – це боротьба людського та звіриного. Взяти основні герої, основна лінія смислова, але наша трактовка і наша концовка. Якщо брати філософський аспект, то ми взяли таку ідею, що в кожному чоловіку живуть його собственні монстри, з якими він кожен день сражається. І основна ідея – це те, що кожен чоловік має побідити свого мінотавра в самому собі. А це вже театр «Ві». З хвилини на хвилину тут почнеться постанова «Малюк та Карлсон». Її особливість – актори під час вистави спілкуються із залом. Вистава розпочалась. Це знайома усім історія семирічного хлопчика, який нудьгує на самоті. Аж раптом він знайомиться із дивним чоловіком з пропелером. Сванте Свантенсен! Сервант Сервантенсен! Актори театру діляться. Ця вистава дуже весела та зворушлива. Основна ідея – викликати інтерес у дітей. Пылесосчик в мире. Наверное, ты. Наверное, так сюда. Самый лучший пылесосчик в мире – это Карлсон. Театрали діляться, обрали саме цю виставу для фестивалю «Січеславна» не випадково, адже вона повертає дитинство і дорослих, тож кожен може впізнати себе у персонажах. Наша сказка розповідає про дитячу наївність, мабуть, про те, що всім потрібно незвичайне дитинство, і те, що мечтати і видумувати – це хорошо, и ни в коем случае этого нельзя запрещать детям. Критику послушать, что нам скажут, там какие пожелания, может быть, предложения, что-то там поменять, добавить. То есть это интересно же, как бы. Також до Січеславни приєдналися і студенти ЗНУ. Підготували ляльковий вертеп. Діляться дивувати журі будуть вистави про Різдво Христове. О, смерте, смерте моя мила, застав мене, я жити хочу. Усю тебе я озолочу. Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Актори самі створили усі ляльки для вистави. Адже це одна із головних традицій вертепу. Кажуть, рухати лялькою досить важко. Адже сцена маленька, от акторів багато. Це спектакль зі словами, але актори за кулісами самі озвучують кукли, кукли самі по собі рухаються, тобто зрителі бачать тільки кукол. Ми на даному етапі, зберігаючи традиції, в такому ключі працюємо з піснями, з колядками і робимо цю роботу. Підсумки фестивалю «Січеславна» журі оголосить вже 27 березня – до Міжнародного дня театру. Євгенія Вертій, Віталій Швець, Дмитро Пришелець, телеканал «Зет». В нашій студії режисер-постановник Запорізького муніципального театру танцю Андрій Романов. Говоритимемо про традиційний фестиваль Придніпров'я «Січеславна-2017». Вітаю вас, Андрію. Цей фестиваль 25-й цьогорік, тобто ювілейний, можна так сказати. Чим він особливий? Напевно, що тільки ювілеями, так, кожного року ми передивляємось вистави Запоріжжя, Дніпропетровська, а зараз Дніпра, Кривого Рогу, і вирішуємо, шановне журі вирішує, хто з нас найкращий. А так, кожного 25 років поспіл ми це робимо, а це просто ювілейний. Хто має право заявитись до такого фестивалю? Кожен театр? Чи має бути якийсь рівень певний? Ну, у нас заявляються, це професійні колективи в першу чергу, але так я бачу, от і театральна кафедра ЗНУ також заявилась з двома виставами. Знаєш, вони також мають право. Я так розумію, що цей фестиваль і можуть і аматори
Вони ще не вважаються професіоналами, тому і аматори, мабуть. Ви вже не вперше, ваш театр, і ви особисто, мабуть, не вперше участь берете у цьому фестивалі. Якось особливо готуєтесь? Особливо ми не готуємось. Я думаю, що кожен театр, який приймає участь і виставляє свої роботи, вони обирають, зрозуміло, що найкращі свої п'єси, бо всі хочуть отримати головний приз – гран-прі. Так само і в Дніпрі, так само і в Кривому Розі. Театр Магара вибирає, ну а так склалося, вже традиційно склалося, що кожен театр чомусь вже так склалося. Виставляє і одну виставу з дитячого репертуару, і одну виставу з дорослого репертуару. І таким чином вже так відбувається. А там подивимось, ми завжди раді чути, коли до нас приїжджають журі. У нас в Запоріжжі слабенька критика, але я в крайньому разі я не чув ще такої професійної критики. Тому ми завжди очікуємо на професійну критику. Особисто я за себе говорю. Це ще такий варіант підвищити власний рівень, виходить, майстерності? Почути спеціалістів. А то ми, знаєте, як ми постійно спілкуємось між собою, немає часу виїжджати в інші міста, передивлятися вистави. Добре, що є інтернет, але інтернет, телебачення, а хочеться ще живого спілкування. І якраз приїзд людей, наприклад, там, зі Львова, з Західного регіону, з Центральної України, з Києва. Нам цікаво поспілкуватись і щось новеньке від них дізнатися. Ви бачили вистави ваших суперників по конкурсу, по фестивалю? Ну, деякі бачив, деякі ні. Що можете сказати, хто головний конкурент у боротьбі за головний приз? У мене, як режисера театру танцю, конкурентів немає. Як сказала журі, у нас унікальний театр, бо ми єдині в місті, які пропагандуємо класичний танець, хореографію. Ну, не балет, але, в принципі, ті, хто не має змоги поїхати в Дніпропетровськ в театр опери та балету, можуть прийти в театр танцю. Ви не вперше брали участь у Січеславні. Які мали до цього часу результати? Перемагали в якихось номінаціях? У 2014 році ми перший раз, не перший раз, театр танцю, але я ще не працював в цьому театрі. Заявився з виставою «Бабін Яр», мені здається. Я можу помилятися, мені здається, «Бабін Яр». Потім якийсь період не виставлялися. А от з 2014 року стабільно, кожного року ми показуємо свої вистави, кожного року беремо призи. Наприклад, у 2014 році це найкраща вистава цього нашого регіону, присвячена до 200-річчя з дня народження Шевченка. У 2015 році ми постійно якісь нагороди ми отримуємо. В минулому році ми як найкраща пластична вистава серед цього регіону. А є один переможець і кілька чи номінацій багато? Є багато гран-прі. Є гран-прі і номінації. Номінації там кращі актор. Ну як Оскар. Тільки місцевий такий. А все ж таки вистава, яка відправиться до Києва, здається, так? Яку покажуть в Києві. Я не знаю, я чув про це. Ну, оголосити переможця обіцяє 27 березня. Так, ми їдемо всі в Дніпро, ми їдемо всі. Ну, з Запоріжжя, тут така делегація виїжджає в Дніпро, і там буде оголошено гран-прі. Наскільки я знаю, що оце, до речі, проблема велика. Бо ми так, ну як велика проблема? Ми показуємо свої роботи, і якось замикаємось в своєму регіоні. І нас не видно ні на Заході, ні в Києві. І наразі в цьому році нібито вистава «Переможець», яка отримала гран-прі, поїде в Київ на гастролі. Ну, показ робить. Тобто одна тільки поїде? Ну, так найкраще мусить. Так. А що взагалі дає участь у такому фестивалі, ну, окрім того, що ви бачите конструктивну критику нову для вас? По-перше, цей фестиваль проводить спілка театральних діячів. Тобто в цьому фестивалі можуть приймати участь різні театри з виставами. Але в принципі це спілка театральних діячів. Коли ми показуємо свою виставу
під час цього фестивалю, то про нас знають спілка театральних діячів, Міністерство культури, що такі театри існує, і, напевно, що публікації в якихось регіональних і українських, всеукраїнських журналах, газетах. Можна сказати, що це престижний фестиваль? Це єдиний такий фестиваль. А на вашу думку, потрібно ще? Багато. Запоріжжя не планується створити щось подібне? Ви знаєте, Січеславна, я без критики, це такий вінегрет. Тут все намішано так, і потім з цього намішаного якийсь інгредієнт найголовніше виділяється і робиться його найкращим. Якщо був фестиваль, там, наприклад, альтернативного театру, музичного театру, хореографічного або пластичного мистецтва, то розрізнити треба. А тут так намішали. Чим більше театрів, чим більше фестивалів, найкраще для громадян і мешканців міста. Є запитання від глядача. Дуже цікаво, як рождаються постановки, як придумуються і проходять репетиції? Це постійно задають питання. Дуже схоже робота над виставою, дуже схоже до приготування їжі. Я беру баняк, якусь кастрюлю беру, нагріваю спочатку, потім наливаю олію, і так далі. Потім, коли вона трохи так майже напівготова, я вже спеції додаю і так далі. Так само і режисер працює з виставою. У мене взагалі-то вистава створюється на протязі десь 5-4 місяців. Я з моменту початку написання лібретто, якщо говорити про пластичний театр, і до моменту прем'єри. Це десь 5-4 місяці. Спочатку пишеться лібретто, потім технічна нарада з художниками, композиторами, пишеться музика, або підбирається потім робота з художниками по костюмам, з сценографом, потім вихід в балетну залу, потім це вже йде робота єдина, тобто ми підганяємо один одного, компроміс такі знаходимо творчі, і виходимо десь через півтора місяця, як ми вийшли в балетну залу, то виходимо на прем'єру. Фестиваль «Січеславна» 2017 завершився, але культурно-мистецьке життя міста триває. Куди податися, аби провести час? Цікаво і з користю, знають автори нашої рубрики «Афіша». Їхні рекомендації пропоную зараз подивитися. Нагадаю, в нашій студії режисер-постановник Запорізького муніципального театру танцю Андрій Романов. Маєте можливість долучитися до акцентів, надсилати свої запитання гостю на адресу у соцмережах facebook.com/телеканал Z або телефонувати за номером, який бачите на екрані. Андрію, коли ми дивилися сюжет, ви зазначили, що постановка Марюки Карлсон, яку представив театр «Ві», також ваша. Скажіть, будь ласка, де важче працювати, коли це танець, балет чи щось інше, просто постановка інша? Мені легше працювати з театром танцю, тому що в мене є балетмейстери-постановники, є люди. Взагалі-то легше працювати завжди, коли є команда. От коли є така міцна своя команда, якому ти, якій ти довіряєш, то завжди дуже легко працювати і цікаво. А взагалі-то я драматюк, я до танців тільки так мріяв про танці, і так прийшлося завдяки Ларисі Невєрової приїхати в Запоріжжя і долучитись до театру танцю. А так, я драматюк особисто, я з драматичного театру виріс. Запитання від глядачів. Строгі ли ви режисер? Ні. Мене всі звинувачують в тому, що я добрий. Я ніколи... Як це позначається на вашій роботі? Ну, вередують артисти, розповзаються, не слухають, приходять і матюкатись. А так я добрий. А що найскладніше у роботі режисера? Це зібрати колектив, команду зібрати? Команду. Найскладніше – це взагалі-то робота режисера – це організація, в першу чергу. Є організація художника, композитора, акторів, помічників всіляких. Це організація. Щоб я мушу зарядити і заразити однією ідеєю весь колектив. Це найскладніше. Тобто робота з людьми. А далі це вже технічні такі штуки. Є у вас якийсь секрет, як це зробити можна? Як зарядити на позитиві, на роботу? Я один раз питав досвідченого такого колегу, як ви створюєте вистави. Він каже, я спочатку чую запах. Він спочатку чує запах, бачите, а я чую ноту.
Як я її ноту почув, значить я знаю, якою повинна бути вистава. Якщо я не чую цієї ноти, тобто я намагаюся, зараз вже намагаюся не доторкатися до матеріалу, а лишити його трохи так готуватися до мене, або я і до нього, тобто, я не знаю. Поки ноту не почую, я боюся цього. Скажіть, будь ласка, театр нині взагалі він популярний? І чи часто постановки відбуваються от з аншлагом? Ні, ми зараз... Знаєте, про ваш театр? Я можу і про наш, і про... Театр танцю зараз йде на підйомі. Це така... Бо він тільки формується, і тому це нормально. Це коли акумулюються всі енергії, сили, акумулюються заради одного. Тому і цікавість, і люди притягують. Це як магніт. Він формується, тому його така сила цього магніту сильніша, ніж інших театрів, які вже стабільно працюють. Я кажу про Запоріжжя. Тобто напрацьовується свій глядач. Напрацьовується свій глядач. А якщо про театр, то це мистецтво, яке наразі, на мій погляд, втратило свою сакральність, і тільки зараз є намагання цієї сакральності знову відродити. А поки що ми в такому стагнації знаходимося. Є телебачення, є кіно. Тобто конкуренти – це не інші театри, а саме телебачення? У театру немає конкурентів. Це певне таке мистецтво, яке не потребує конкуренції. Це просто так, знаєте, час такий. Потім буде по-іншому. Повертаючись до Січеславни, взагалі, як часто саме запоріжці стають переможцями цього фестивалю? Чи є в нас така переможна історія своя? Я кажу, що театр фестиваль Січеславна. Фестиваль Січеславна. Фестиваль Січеславна – це такий вінігрет. То там кожен отримує свої подаруночки і свої номінації. І Тюх, і театр Магара, і ми, і театр Ві постійно щось отримуємо. Мова йде про гран-прі. На мою історію гран-прі Запорізький театр ще не брав. Це 3 роки. А хто основний, хай ви кажете, не конкуренти, а такі колеги, які беруть гран-прі завжди? От якщо казати про театр танцю, то у нас є конкурент – це Криворізький академія руху. Вони також працюють в формі пластичного театру. Вони один раз при мені, на моїй пам'яті, вони брали гран-прі. Ми брали в минулому році краще пластичне вистави. До гран-прі ми ще не добираємо, навряд чи ми доберемося. У нас є свої власні проблеми, ми про них знаємо. Я бажаю вам успіхів, можливо, перемоги, щоб ви дісталися все ж таки до гран-прі. Дякую, що були в нашій студії. Дякую. Нагадаю, у нас у гостях був режисер-постановник Запорізького муніципального театру танцю Андрій Романов. Одразу після новин спорту чекаємо на художницю Валерію Прокопенко. Вона розкаже, чим особлива її перша персональна виставка, що відкрилась у Запорізькій галереї «Артель». Приєднуйтесь до нашої розмови, надсилайте свої запитання на адресу facebook.com/telekanal.z або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. А зараз передаю слово Ярославу Бардакову. Огляд спортивних новин далі.